Усім привіт! З Новим роком та Різдвом! Минулого тижня чемпіонат української хокейної ліги поновився після святкової паузи. Білий Барс, Вовки, Донбас та Динамо вже відчули смак боротьби у 2018-му. Згадаємо, як це було. Перший матч нового року в чемпіонаті УХЛ зіграли в Білій Церкві. Друга команда турнірної таблиці, Білий Барс, приймала аутсайдера – Вовків. У складі гостей дебютували одразу четверо новачків – Руслан Забулонов та юні вихованці богуславських шершнів Денис Паламаренко, Денис Сорока і Віталій Пилявець. Свій дебютант був і у складі Білого Барсу. До клубу повернувся форвард Максим Разумов. Боротьба в хижому дербі вийшла тільки в першому періоді. Барси вже на 5-й хвилині вели у рахунку з перевагою в 2 голи. Дмитро Даниленко закинув першу шайбу в УХЛ в 2018 році, а Богдан Грицюк перевагу білоцерківців подвоїв 2-0. Піти на перерву з відродженою надією Вовкам дозволила результативна комбінація у виконанні лідерів команди. Тріо найрезультативніших гравців гостей – Овчинников, Шахов, Шапіро – розмочило рахунок. Шайбу у свій актив записав найкращий бомбардир та снайпер Вовків Соломон Шапіро – 1-2. Починаючи з другого періоду, Білий Барс почав шматувати оборону гостей. Спочатку Максим Разумов відзначив своє повернення в чемпіонат України голом 3-1. Потім Євген Тимченко реалізував більшість барсів – це 4-1. До другої перерви по шайбі встигли закинути ще й Михайло Максим Ядловський та Артем Козієнко. 6-1 на користь Білої Церкви. В третьому періоді підопічні Костянтина Буценка обертів не збавляли. До середини ігрового відрізку вони відвантажили Вовкам ще 4 голи. Розпочав голфест найкращий бомбардир Білого Барсу Руслан Ромащенко – 7-1. Далі найрезультативніший захисник ліги Ядловський відзначився у меншості, оформив дубль в цій грі 8-1. Естафету дуплетів підтримали Разумов та Ромащенко, які також закинули ще по шайбі. Лише після 10 голів Білий Барс заспокоївся і дозволив Вовкам ще раз відчути радість після результативної атаки. Під завісу зустрічів, які вже давно все було зрозуміло, форвард гостей Олексій Черемнов встановив остаточний рахунок матчу. 10-2 на користь Білого Барсу, який вшосте в сезоні переміг Вовків і втретє зробив це, закинувши їм 10 і більше шайб. В суботу у Дружківці вперше в історії українського хокею грали матч національної першості на різдвяний святвечір. Лідер турнірної таблиці «Донбас» приймав харківське «Динамо». Динамівці знову надзвичайно добре налаштувалися на гру з непереможними донеччанами і протягом 2 періодів не давали команді Сергія Вітера почувати себе спокійно. Перший період пройшов під знаком впевненої гри воротарів команд. Богдан Дяченко та Владислав Гурко не пропускали і відправили суперників на перерву з нулями на табло. Відзначимо активність на льоду новачка Донбаса, нападника Андрія Денискіна. Він мав декілька моментів, аби відзначити свій дебют голом ще в першому періоді. Поки ще тяжело, тому що після новогодньої паузи, зараз пару тижнів не катали всі. Мені тут подобається. Все у меня устраивает полностью. Хороший коллектив, хорошая команда, хороший тренерский штаб. То есть будем стараться, будем выигрывать матчи. Першу шайбу в зустрічі Донбас закинув ближче до середини другого періоду. Лідери команди Віктор Захаров і Віталій Лялька класно обігралися біля чужих воріт, а капітан Донбаса невідпорно кинув у ближній верхній кут 1-0. Динамо не знітилося і зрівняло рахунок вже за 2,5 хвилини. Голкіпер Донбаса Богдан Дяченко зіштовхнувся зі своїм захисником Філіпом Матвієнком і цим скористався форвард Динамо Дмитро Халін. Після зручного відскоку від лицевого борту він відправив шайбу в порожні ворота господарів 1-1. Матвієнко реабілітувався за 5 хвилин. Саме він розпочав гольову комбінацію Донбаса, яку влучним китком з п'ятака завершив Сергій Кузьмик. Ця шайба стала 150-ю для Донбаса в поточному чемпіонаті. 2-1 за такого рахунку на користь господарів Альтаїра команди пішли на останню перерву. В третьому періоді Донбас дотиснув Динамо. Харків'яни пропустили 2 відносно швидкі голи. Спершу Олексій Ворона прошив Владислава Гурка китком з кола вкидань. А потім динамівці по-справжньому провалилися в обороні, чим скористався Іван Савченко – 4-1. Динамо, відпустивши суперника в рахунку, більше особливо не пручалося, а Донбас закинув ще 3 шайби. Ярослав Свищев скористався подарунком від Савченка і переправив ігровий снаряд в порожні ворота. Олександр Олександров на синій лінії розрядив свою гармату і відзначився ефектним голом. А Віталій Лялька закинув здобування вже на останніх секундах гри. 7-1 Донбас здобув свою 25-ту перемогу поспіль. Обідно то, що ігроки, на яких ми розраховуємо, і яких у нас, к сожалению, мало, вони допускають такі дитячі помилки, що дуже печально.
И обилие этих ошибок определило исход матча. Не так много сегодня получалось. Я так скажу, это новогодний хоккей называется. Но за счет труда, большого объема работы, потому что игра была вязкая, Харьков хорошо подготовился к нам, и это было видно. Удалось сломить, забить свои голы, забрать три очка. Донбас продовжує очолювати турнірну таблицю чемпіонату і ще не втратив жодного очка в 25 зіграних матчах. Білий Барс, як і раніше, відстає від лідера на 21 очко. Динамо і Вовки залишаються на своїх позиціях, четвертій та шостій відповідно. Дивіться український хокей та вболівайте за свої команди. На все добре!